Твердо переконаний, що це глибока помилка. І ті, хто так кажуть, на мій погляд, є просто профанами у правознавстві. Чому? Якби йшла мова про те, що різні правові норми утримуються у законодавчих актах однакової юридичної сили, тоді так, потрібно було б доводити у судах, яка із цих норм є такою, що відповідає Конституції, а яка не відповідає Конституції. В даному випадку у нас є пряме протиріччя, пряме і безальтернативне. Його не можна тлумачити по-іншому, тому що є пряме протиріччя прямій імперативній нормі Конституції. І доказувати в суді тут нічого. Тому завершаючи цю частину нашої розмови, я хочу ще раз підкреслити. Насправді в Україні де-юре не існує державних земель. І насправді в Україні де-юре не існує отого мораторію, який є предметом нашої подальшої розмови і є предметом дискусій великих у суспільстві. Чому він появився взагалі, цей мораторій? Я думаю, що ніхто не буде заперечувати, що в Україні всі закони, я навіть не буду казати переважна частина законів, а переважна більшість законів, я твердо заявляю, що всі закони приймаються виключно в інтересах правлячого олігархату. В тому числі, те ж саме, абсолютно можна сказати і про ці норми Земельного кодексу щодо мораторію. Він появився через 7 років після того, як почався ринок сільгоспземель, як почали купуватися і продаватися паї. І ті, хто був зацікавлені у розвитку власного агробізнесу, зрозуміли, що у такому разі буде велика конкуренція на ринку обігу земельних паїв, земельних ділянок. І для того, щоб полегшити собі умови створення великих земельних банків, було придумано впровадження оцього мораторію. І він був впроваджений, хоча ще раз підкреслюю, де-юре його, якщо підходити з суворими юридичними мірками, де-юре його не існує. Але його впровадили і, як і багато інших правових міфів, почали його дотримуватися. В тому числі його дотримуються здебільшого і селяни. Врешті-решт, за понад 16 років існування мораторію, коли вже сформовані були великі, здебільшого дуже великі земельні банки українських олігархів, стало очевидним, що у подальшому їм цей мораторій самим починає дещо заважати. Тому і під тиском міжнародної спільноти, і під тиском обставин прийшли до висновку, що мораторій потрібно скасовувати. Для цього, як передбачає Земельний кодекс, і ця вимога Земельного кодексу є абсолютно обґрунтованою і законною, потрібно прийняти закон про обіг земель сільгосппризначення. Чому його потрібно прийняти? Тому що сам Земельний кодекс не утримує достатньо правових механізмів, які врегулювали б належним чином обіг сільгоспземель для товарного сільгоспвиробництва і, зокрема, щоб захистити землевласників, селян. Я хотів би домовитися з усіма, хто нас слухає і дивиться, щоб я не повторяв безліч разів оцю формулу землі сільгосппризначення для товарного сільгоспвиробництва. Я просто буду говорити землі. Буду говорити землі для зручності, але при цьому будемо мати на увазі, що тут йдеться якраз про землі для товарного сільгоспвиробництва, тобто про українську рілю. Так от, уже у 2016 році було внесено у Верховну Раду, зареєстровано законопроект за підписом групи народних депутатів, до якої це було спочатку 3 народних депутата, потім до них доєдналися ще декілька народних депутатів.
І таким чином там уже є підписанти не тільки від блоку Петра Порошенка, але і від Народного фронту, і позафракційні. Тобто влада намагається уже заручитися депутатською підтримкою у практично всіх фракціях Верховної Ради, або в більшості ні, в більшості цих фракцій і у деяких дуже важливих комітетах, зокрема у антикорупційному комітеті.